Понад 12 700 чорнобильців отримали надбавку до пенсії у квітні цього року. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління пенсійного забезпечення Пенсійного фонду Тернопільській області Світлана Руцька. За її словами, у березні провели щорічний перерахунок пенсії. Станом на 1 квітня 2024 року в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Тернопільській області перебувають на обліку 12 736 осіб. Це особи з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, а також потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, а також потерпілі від Чорнобильської катастрофи, які визнані особами з інвалідністю, у нас на обліку 1251 особа. Із 1 березня 2024 року також ці пенсійні виплати осіб з інвалідністю були проіндексовані. І вже не могли бути нижчими для інваліда особи з інвалідністю першої групи нижчими, ніж 8 839 гривень, другої групи 7 071 і третьої групи 5 450 гривень. Однак такий розмір виплат не для всіх учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, каже голова Тернопільської обласної організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Деркач. Якщо досить достойне зараз пенсійне забезпечення, це саме людей, які отримують інвалідність. Але є у нас ще категорія учасників ліквідації другої і третьої категорії, де пенсійна виплата дуже-дуже маленька. Це до 3 000 гривень. В основному 2520, в основному. Це пенсія учасника ліквідації. Тому я вважаю, це перше чергове, що має вирішити держава на теперішньому етапі. Люди, які мають статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи, стикаються з проблемами з медичним забезпеченням, розповідає Олександр Деркач. Це вже в основному всі люди старшого віку, 60+, і дійсно цим людям потребується медична допомога, і вона, на жаль, дуже дороговартісна. Часто виникають людей питання навіть з протезування. Ті радіоактивні елементи, які з того реактора вибухнув, що вийшли, вони дуже впливають, в першу чергу, на кісткову систему, на імунну систему. І люди досить часто звертаються за допомогою, щоб допомогти в лікуванні і протезуванні, заміну суглобів і так далі. Це дуже дорога процедура, і таких коштів людей немає, тому стараємося знаходити інші якісь, крім державних методів.